Мешканці будинку номер 140 по вулиці Республіканській ідею Юрія Шаповалова щодо проведення загальноміського суботника радо підтримали минулої осені. Збираються і 25 квітня вийти на гуртове прибирання. Мешканка багатоповерхівки Лілія Лінецька із гордістю розповідає, на минулорічний суботник вийшло півсотні мешканців будинку. Зробили чимало. Покрашені були всі металоконструкції, ігрові металоконструкції, всі заграждення, всі колесні заграждення, під'їзди, ну, все, що могло соприкоснутися з краскою, тобто добросовісно. Посаджені були около 25 саджанців, це і ті, які нам предоставили, і наші собственні саджанці. Ми договорювалися з жителями, привозили зі своїх дачних участків, зі своїх огородів. Ми розбили маленькі альпійські гурки і зробили клумби возле під'їзду. Зроблене осінню мешканці намагаються підтримувати у гарному стані, тож фарбувати у дворі немає потреби. На весняному суботнику займатимуться озелененням. Прежде всего, это посадка деревьев. Те, которые замерзли после зимы, мы обновим посадку. Посеем траву возле своих подъездов. Если погода позволит, у нас уже, у меня на балконе растут уже саженцы, рассада цветов. Хотим побелить вот белым подъезд. Повністю освіжити там. Претендуватимуть і на заохочення, передбачені для учасників кращого суботника. Вашу роботу і видно, і на зараз видно, красиво і покрашено, дуже качественно, акуратно. І я сподіваюся, що в цьому році будуть, ну, я знаю то, що будуть однозначно призи за лучший суботник. І будемо сподіватися, що ваш суботник в цьому році буде найкращий, і ви не просто попретендуєте, а все-таки отримаєте лучший. Это детскую площадку. Я смотрю, у вас тут есть, где ее разместить. Есть. Гуртом вийти на суботник налаштовані і мешканці вулиці Пушкіна. Заплановано чимало. Побілити бордюри і дерева, спиляти сухі гілки тощо. Довести до ладу палісадник, у клумбах навести лад. Вигребти кожен куточок, деякі є отам біля будки, все вигребти, у мішки усе. А основна моя мета – зібрати жильців. І оце їх об'єднати, і згуртувати, і щоб ми тоді жили як одна сім'я. Ми хочемо те, що започаткував Олег Майданович, а підтримує депутат Шаповалов, ми хочемо, щоб це укорінилося, щоб воно було надовго. Мешканці цього двору також мають намір позмагатися за звання кращого суботника і, звичайно ж, вибороти призи. Це будуть і дітські площадки, і освітлення теж буде. Соответственно, будемо сподіватися, що ви проведете лучший субботник в городе, лучший двор и, соответственно, получите этот приз. Бажаючи долучитися до загальноміського прибирання, ще мають час зареєструватися у штабі суботника і 25 квітня вийти разом з усім містом та зробити його охайним.